Сьогодні я розповім, по яких параметрах ми відбираємо промислові та напівпромислові осушувачі повітря для таких об'єктів, як склади зберігання різної продукції, фабрики та різні виробництва. Коли до нас звертаються клієнти по підбору промислового осушувача, ми запитуємо основні параметри, по яких будемо підбирати прилад. В першу чергу це площа приміщення та об'єм приміщення, в якому буде працювати прилад. Якщо площа приміщення 250 метрів квадратних, а висота стелі 3 метри, то відповідно виходить об'єм 750 кубічних метрів. Далі важливий параметр – це температура, тому що при різній температурі осушувач повітря зможе по-різному збирати вологу. Також немаловажливим є показник рівня саме вологості в повітрі, тобто скільки є води в даному приміщенні і до якого рівня ми будемо осушувати. Припустимо, у нас є приміщення з середньою температурою 16 градусів, а показник вологості 85%, і нам потрібно опустити до 50%. Виходить, що потрібно прибрати залишок 35% вологості. По таблиці визначення точки роси ми шукаємо наші дані, це температура, вологість, і рахуємо, скільки в кожному кубічному метрі є зайвої вологи, яку потрібно видалити. В нашому випадку потрібно 13,2 відняти 5 дорівнює 8,2 грама води в кожному кубічному метрі. Також обов'язково потрібно врахувати джерела притоку до додаткової вологи, особливо якщо це підвальне приміщення, кількість людей, які будуть працювати в приміщенні. Якщо це склад, то кількість продукції, яка виділяє вологу, чи є притічна вентиляція. Також потрібно врахувати і швидкість осушення. На деяких фабриках є вимога по термінах осушення. Наприклад, є фабрики, після кожної зміни миють обладнання гарячою водою, що суттєво піднімає рівень вологості до критично високого рівня. І цю вологу потрібно протягом кількох годин опустити, щоб підготувати приміщення до наступної робочої зміни. Загалом, більшість необхідних даних ви можете заповнити на нашому сайті у формі підбору. Посилання є в описі. Можливо, у нас з'являться додаткові уточнюючі питання, і враховуючи всі фактори, ми підберемо необхідний прилад, що підійде саме для вашого приміщення.